Багато років в нашому місті працює центр реабілітації для дітей-інвалідів та людей з особливими потребами. Щороку у Всесвітній день інвалідів вони приймають у себе гостей та друзів, з якими діляться своїми успіхами та здобутками. Сьогодні ми зібрали найталановитіших дітей, які досягли в цьому світі чогось, незважаючи на те, що є хвороба, завдяки батькам. Завдяки тим педагогам, які з ними працюють, завдяки вам, тому що ваша підтримка і допомога теж дуже важлива. Велике-велике спасибі за те, що ви з нами, і ми творимо дива. Ми творимо те, діти стають особистостями, вони творчі люди, вони знаходять своє місце в світі, хоча ми знаємо, що здоровим людям дуже важко знайти ці місця. Звичайно, самі ми цього б не зробили. Якби нас не підтримувала місцева влада, якби у нас не було стільки друзів і підтримки, таких як ви. Тому що це дуже важливо. Сьогодні оця повна зала свідчить про те, що в Славутичі небайдужі люди, що в Славутичі дітям таким є розвиток, що їм завжди допоможуть, що їм є на кого покластись. Є у кого попросити допомоги. Цьогоріч центр отримав нову назву. Відтепер він іменується «Благодар». Це слово, мабуть, не випадкове, адже всі працівники центру своєю кропіткою працею дійсно дарують благо своїм вихованцям. І роблять це від щирого серця щодня. Тут їм допомагають повірити в себе, в свої сили та навчитися жити повноцінним життям. Справжнім доказом сумлінної, кропіткої, титанічної щоденної праці став концерт за участю вихованців та випускників центру. Всі гості на власні очі могли переконатися, наскільки талановиті та щирі ці діти. З їх виступів можна було зрозуміти, що їх прагнення до знань та бажання чогось навчитися, а потім це продемонструвати, отримавши позитивний відгук, слід повчитись і нам. Їх доброті, співчуттю і бажання довести усьому світові, що вони такі ж, як і ми. І незважаючи на всі свої труднощі, хочуть і можуть робити такі, здавалося б, прості для нас речі.
окружённый, на другой стороны придать не дела. Столько бед и забот, ах, спасибо, Аллах. Как быть нам, солнце нам, ясность тут нужна. Сколько жен в самый раз, три или одна? На вопрос на такой есть ответ простой. Если б я был султан, был бы холостой. Глядацький зал неодноразово підводився та буквально фонтанував оплесками. Адже виступи вихованців були дійсно майстерними та харизматичними. А найцікавіше те, що вони щиро підтримували одне одного, обіймаючись і аплодуючи. І на мій погляд, цієї щирості нині так бракує суспільству в наші непрості часи. В цей день колектив та вихованців центру привітали чимало організацій та поважних гостей. І знову ж таки, дивлячись, як ці діти щиро радіють подарункам, мимоволі замислюєшся над тим, що радіти можна і навіть потрібно звичайним речам. Радіти потрібно тому, що можеш вільно рухатися, говорити, чути чи бачити, а не дорогим подарункам, бо це і є найбільший скарб. Все, що роблять ваші діти, ваші учні, це шалений труд. Це шалена самовіддача, любов до життя. Я вам щиро дякую, вам особисто, всьому колективу, центру. Те, що ви робите, не може робити ніхто. Ми найкращі в Україні, повірте мені, кращих немає. Кращі будівлі є. Краще обладнання є, але кращого колективу немає. Вони найкращі, вони молодці, вони супер, вони люблять Славутич. Коли співали пісню про Славутич, я плакав. Я відверто кажу, Максим Іванович зі мною стояв, бачив, дуже там підтрав сльоз, бо без цього не можна. Ми любимо наше місто. Оце і є наш весь Славутич. Свята всіх. Всього-всього вам найкращого, здоров'ячка, розвитку, процвітання. Повірте, ми переможемо. Перемога буде за нами. Я хотів би щиро подякувати сьогодні батькам. Тому що коли сюди приходиш один раз, можна плакати, охати, ахати, хвилюватися. Коли сюди приходиш кожного дня, коли сьогодні сюди приходиш для того, щоб трудитися, ох і ах, і відходять в бік. Я тепер точно знаю, немає більш мужніх людей, аніж батьки дітей з особливими потребами. Немає. Тому що хто не був в лікарні з такими дітьми? Не день, не два, місяцями, роками. Хто це може витримати? Ніхто. А батьки можуть. Тому сьогодні насправді свято. Свято не тому, що ми радуємося, що наші діти хворі. Свято тому, що, може, їхня хвороба стала для нас отою святиною, яка нас тепер уже змушує стати іншими. А може, навіть не це слово, іншими, кращими. Ну не смотри, не смотри ти по сторонам, оставайся такой, как есть, оставайся сама собой. Целый мир освещает твои глаза, и в сердце живет любовь. Наостанок хотілося б подякувати колективу «Благодар» та їх зірковим вихованцям і побажати здоров'я та сил, а також натхнення на шляху до повного чи принаймні часткового одужання.